8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. США, Німеччина та Франція проведуть консультації щодо нормандського формату. Про це заявив представник Держдепу з питань України Курт Волкер. За його словами, американські дипломати обговорюють це питання з європейськими партнерами. Черговий раунд консультацій відбудеться вже наступного тижня. Нормандський формат передбачає участь України, Росії, Франції та Німеччини. Президент Володимир Зеленський запропонував долучити також США та Велику Британію. Один український військовий поранений минулої доби на Донбасі. Ворог 8 разів порушував режим тиші, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Супротивник застосовував ручні протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під обстріли потрапили позиції українських армійців неподалік Старогнатівки, Водяного, Майорська та Кримського. Втрат серед українських бійців немає. У прифронтових районах Донбасу, де порівняно тихо, люди поступово повертаються до звичного життя. Як відновлюють інфраструктуру в Красногорівці, бачила наша знімальна група. На прифронтовій вулиці міста Красногорівка, що під окупованим Донецьком, лунає музичний витвір Фредерика Шопена, відомий полонез. Виконує 16-річний Денис Ігначенко, колись житель міста, що постраждало під час війни. Денис пережив жахи обстрілів, із батьками був змушений переселитися у Вугледар. На канікули завітав до бабусі. Знову по 4 години на день грає на фортепіано у рідній Красногорівській школі мистецтв. А його власний інструмент у напівзруйнованій квартирі за 2 кілометри звідси, на лінії вогню. Самий крайній дом в Донецьку. З тої сторони дома під'їзд повністю вигорів. Окна не ставлять нам, говорять, красна зона, снаряди подалі. І піаніно там стоїть. Іноді приїжджаю, граю там. І за холод розсохло все. Іноді все одно граю. Коли Денис усе-таки приходить до рідної домівки, його гру слухають наші солдати. Школу мистецтв у Красногорівці від обстрілів уберегли дерева. Лише де-не-де на стінах сліди від осколків. На відновлення уже складають кошторис. Проект передадуть до Європейського банку реконструкції та розвитку. Адже тут навчається вже 100 юних красногорівців. В цьому році плануємо розширити контингент. Наскільки? На 150. Дети у нас йдуть і на музикальні інструменти, на художественні відділи. У нас працюють клас кінотелеіскусства. Керівництво школи сподівається, що вдасться відновити повноцінну роботу і улюблені твори. Денис гратиме у тиші без супроводу вибухів. Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер із Донецької області. 30 гектарів суготрав'я горіло на Полтавщині. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, зайнялося поблизу села Дмитрівка в Кременчуцькому районі. До гасіння залучили 30 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки. Наразі полум'я локалізували. Трагедія в американському штаті Пенсильванія. Внаслідок пожежі в дитсадку міста Ері загинуло 5 дітей. Їм було від 8 місяців до 7 років. Ще один малюк та 2 дорослих з опіками у лікарні. Заклад був на першому поверсі житлового будинку, працював цілодобово. Зайнялося вночі, коли діти спали. Серед потерпілих – директорка дитсадка. Причини займання з'ясовують. У Гонконгу черговий день антиурядових протестів завершився сутичками з поліцією. Масові акції відбулися одразу в 3 районах міста. Мітингарі ж бурляли у правоохоронців каміння та інші предмети. У відповідь силовики застосували сльозогінний газ. Протести в Гонконгу тривають вже 3-й місяць. Спочатку активісти вимагали скасувати закон про екстрадицію. Нині вимагають покарання для поліцейських за жорстоке поводження з протестувальниками, а також відставку глави місцевої адміністрації. У Німеччині хочуть заборонити пластикові пакети. Відповідно, законодавчу базу наразі напрацьовують у Міністерстві довкілля та ядерної безпеки, заявила його очільниця Свенія Шульце. За її словами, в країні вже 3 роки успішно діє угода з підприємствами. За нею місцеві супермаркети стягують з клієнтів додаткові кошти за пластикові торбинки. Тепер хочуть підписати ще один документ, який заборонить пакувати туди фрукти та овочі.
Бізнес на магії. У Нью-Йорку працює найбільший у світі виробник печива з передбаченням. Як готують відомий на весь світ смаколик, дізнаєтеся в наступному сюжеті. Специфічної форми здобне ванільне печиво з передбаченням усередині. Надзвичайно популярний десерт і досить прибутковий бізнес. Американська компанія, що працює в Нью-Йорку, щодня надсилає замовникам майже 5 мільйонів таких смаколиків. Підприємство відкрилося ще 1973 року як фабрика з виробництва локшини. На магічне печиво перейшли наприкінці 70-х. Ми є найбільшим виробником печива «Фортуни» у світі, і однозначно ми охоплюємо найбільший сегмент ринку. Якщо ви підете до будь-якого азійського ресторану США, можу посперечатися, що там буде наше печиво. Попри те, що послання у печиві називаються передбаченнями, їх не пишуть ясновидці чи пророки. Автори черпають свої ідеї у висловах вчених, філософів і літераторів. Процес написання пророцтв для мене насправді не такий і містичний. Натхнення часто приходить тоді, коли я виконую буденні справи або розмовляю з кимось. Ми намагаємося дати людям позитивний сигнал і покращити їм настрій. Усі передбачення мотивують на позитив. Вони спонукають робити правильний вибір і підказують, як діяти у тій чи іншій ситуації. Це радше поради чи рекомендації, які можна отримати в смачній упаковці менш ніж за 50 центів. Кожен тлумачить їх по-своєму і шукає в них особливий сенс. Мені випало ось таке. Отримуй користь, роблячи те, від чого інші відмовляються. Можливо, це занадто глобально на сьогодні, але загалом непогано. Не будьте занадто боязкими і поміркованими у своїх діях. Все життя – це експеримент. Мені здається, це слушна порада. Звідки походить ідея створення печива з передбаченням, невідомо. Але за багатьма версіями його привезли до США на початку ХХ століття японські та китайські іммігранти. І саме в Америці цей десерт здобув світову популярність. Адже місцеві бізнесмени з притаманною їм спритністю зуміли розгледіти в магічності східного печива вдалий маркетинговий хід. Анна Філь, Христина Швець, новини телеканал Інтер. Ярмарок меду, майстер-класи з плетіння обрядових букетів і все це під супровід народних пісень. Напередодні медового спаса в Пирогові відвідувачі знайомили з традиціями свята. На дійстві побувала Ксенія Бравіненко. Свято Маковія ще називають «Спас на воді». Традиційний символ – хрест, прикрашений квітами та травами. Була традиція того хреста красти. Молоді люди підсвятковували, коли розходилися ті, що гуляли біля нього, і намагалися висмикнути і відтягти до себе на вулицю. Ну, це таке змагання, яке було присутнє віками між людьми, між молодими людьми. Воно так само присутнє було і в цьому обряді. Ще один символ свята – особливий букет – маковійчик. В основі композиції – мак. Інші квіти – на власний смак. Головне, вони мають бути яскравими та запашними. До маку обов'язково долучали всі пахучі трави. Материнка, барвінок, як символ теж безкінечності і тривкості отакого життя. Як у традиційному маковійчику квіти, у святі переплетені релігійні та народні традиції. Зранку йдуть до церкви, освячують квіти, мак, мед і воду. Готують страву традиційну, обрядову, яка називається шулики. Це коржі, поламані на дрібні шматочки, залиті медовою ситою та маком. Основні інгредієнти традиційних святкових страв – мак та мед. На солодкий ярмарок з'їжджаються пасічники з багатьох регіонів України. Серпень місяць – це в Україні традиційно момент, коли найбільше пасічники збирають меду. Відповідно, і всі свята, напевно, підібрані вже народом під цей період, під це свято. Маковія відзначають у перший день Успенського посту, 14 серпня. Ксенія Первіненко, Василь Міновщиков, телеканал Інтер. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.